Життя у черзі за життям. У ній нині перебувають кількасот областян. Йдеться про процедуру пересадки органів. На Черкащині на сьогодні лише 29 осіб дочекалися та успішно пережили цю операцію. Та вже цьогоріч така кількість має зрости. Від 1 січня почав діяти новий закон про трансплантацію. Він має розблокувати цю галузь медицини та врятувати численних пацієнтів, які не можуть дозволити собі пересадку органів за кордоном. Чи зможуть робити цю операцію у Черкасах та хто її потребує, дізнавалася наша Вікторія Хамаза. Добрий день. Побачите. Ми зустрічаємось просто неба у мороз. Для Світлани це досі дивина. Адже ще кілька років тому звичайні прогулянки для неї були смертельною небезпекою. Я починаю задихатися. Тобто і спати теж мені дуже важко, тому що я не можу лягти на спину, я або на полу сидя, або взагалі не сплю. На цих архівних кадрах Світлана у вкрай тяжкому стані. У неї відмовляють нирки. Жінка згасає на очах у трьох дітей. Я б їх попросив, щоб вони допомогли їй назбирати кошти на донора. На той час Світлана вже тривалий період стоїть у черзі на трансплантацію, та часу чекати немає. Непевно, щоб дочекалися своєї черги. Та дочекалася завдяки небайдужим. Це було 300 тисяч гривень. Завдяки допомозі людям чекали ми недовго, тому що вона коштовна ця операція. Донор був брат, тому це трошки прискорило. Історія Світлани швидше виняток, ніж закономірність. Жить фістово. Тобто це доступ до нирок. 27-річна Ілона чекає на свою нову нирку останні 8 років. Це ти прив'язаний до апарату, до цієї штучної нирки. Це нікуди не поїхати. Це 8 років, наприклад, до Черкаси, отак от дом. Через день дівчина долає відстань від Канева до Черкас і назад. Та це далеко не всі незручності. Не можна пити. Не можна солі, не можна гострого, солоного. Дівчину вже мали прийняти в інституті трансплантології імені Шалімова. Та тамтешнім лікарям буквально зв'язали руки. Накрили мораторій на донорську нирку і ждуть, поки пройдуть канікули депутатів. Від 1 січня почав діяти новий закон про трансплантацію в Україні. Заговорили навіть про посмертне донорство, втім лише за прижиттєвої згоди людини. Міністерську ініціативу, попри тривалі баталії, підтримали навіть церковники, та лише за максимального юридичного врегулювання. Якщо на той чи інший орган послужить здоров'ю і життю іншої людини після нашої смерті, то це тільки добре. Я особисто готовий підписувати такі документи. Закон мав перевести трансплантацію на новий рівень із разових ситуативних домовленостей в чітку державну систему. Утім, досі все це лише на папері, а система працює за старим сценарієм. Видається лист, в якому вказано, що він став на чергу. І тоді він очікує лист очікування. А це можуть бути не місяці, а навіть роки, яких більшість немає. Всі трансплантації, які були зроблені тут, були родинні трансплантації. Тобто більшість давали маму. Та навіть якщо сьогодні з'явиться донор, який відповідатиме всім вимогам, а родичі дадуть згоду на використання органів, лікарі не скористаються нагодою. Надто великий ризик потрапити під кримінальну відповідальність та отримати тавро чорного трансплантолога. Це питання неврегулювання юридичне. Коли лікар робив за межами, можливо, він добро робив людям, але за межами яких юридично визначених процесів. А неврегулювання цих процесів чекають сотні недужих областян. А ми, створивши таку високопотужну базу і не маючи розвитку трансплантації, завантажили цю базу і можу сказати, що от зараз база завантажена і ми вже відчуваємо недостатню кількість місць. Та чекати на обіцяні міністерські зміни пацієнтам та медикам доведеться щонайменше рік. Потрібні окремі дозволи на діяльність цих закладів. Це не так просто все це зробити. На території міста не існує закладів, які мають не то що досвід, а які мають право пересаджувати якісь органи. Лише 1 лютого розпочнуться перші навчання трансплант-координаторів, а наповнювати електронну систему трансплантології повинні почати у квітні. Немає клінічного закладу,
такого базового рівня, де це можна робити. Та чекати на всі ці зміни можуть далеко не всі. За статистикою, щодня 9 людей помирає в Україні, не дочекавшись свого органу. А трансплантації щороку потребують близько 5 тисяч осіб. Поїду на море. Тим часом 27-річна Ілона все ж вірить, що потрапить до статистики тих, хто отримав орган та одужав. І будує мрії, серед яких таке буденне для нас бажання – не рахувати кожен ковток води, а напитися вдосталь, без обмежень. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, Віка.